Привіт усім! Рада вітати вас в гостях в себе на каналі. Бажаю вам гарного дня. Ось ми зараз знаходимося в Курнику, у Фаверольок і у легварні долматинців. Ось долматинці в мене линяють зараз, якраз обростають новим пір'ячком. І неодноразово я знімала відео про те, що у мене є таке, як втрата яйценоскості у птиці ось цієї дорослої. Я їм прибагала з харчуванням, поставила їм цілодобове освітлення. Воно таке цьмяновате, можна так його назвати. Не яскраве, не подразнює якісь там нервові рефлекси у курочок, і почувають вони себе дуже гарно. Ось, даю їм пити водичку з вітамінами. Ну, в общем, що лиш я для них не придумала. І замічаю наступну картину. У мене гнізда ось широкі. Це потрібно для того, щоб курочки були дружні між собою, коли вони спільно несуть яйця і тому подібне. І в одному гнізді буває по дві, по три курочки сидять. Але сидять вони зовсім не для того, щоб нести яйця. Одна курочка яйця несе, а інша поруч його з'їдає. Ось і знайшла реальну причину тому, що в мене немає яєць. Дуже це присумно. Ось. З 10 курочок мати аж одне яйце, яке я встигаю забрати. Одне буває, що і то надклюнуте. Тому будемо з чоловіком думати, майструвати, робити гнізда з яйцезборником. Ось так. А як саме, ми вже вивчаємо це питання. Якщо у вас є ідеї, буду рада, якщо ви кинете мені пару слів у коментарях. Як краще це зробити і взагалі, чи це припинить розкльов яєць, чи вони будуть нестись отут собі робити якісь ямки і тут нестися, чи допоможе взагалі отакий як яйцезборник для того, щоб курочки не клювали. Хто з цим зустрічався, будь ласка, порадьте мені, і я буду знати, як мені бути далі, тому що поки що я зустрілася з цим вперше. Ну, в принципі, і курей тримаю перший рік, тому не могла я раніше з цим зустрітися. Буду вам за це безмежно вдячна. Дуже мені шкода, курочки гарно відпрацювали сезон, неслися по 8-9 яєць в день. Взагалі дуже були молодці. Ну, а зараз щось у них пішло. Якийсь бжик їм бжикнув голову. Можливо, роздавила якась курочка яйця, не попробували і вже надалі почали хуліганити. Дуже не хотілося б мені від них позбуватися, але тримати їх в холосту теж нема сенсу. Ось так. Легварни несуться гарно, маю по 3-4 яйця в день. Теж мені здається, чого сваришся? Теж мені здається, що якісь курочки не несуться. Ніяк не дійдуть руки перевірити на яйценоскість їх. Дуже гарний півник. Красивий. Поки що мене рятують кури, які несуть голубі яйця. Це мараукани і легбари. І от завдяки їм
ми і вирулюємо, що не купляємо яйця в магазині. А оця хуліганна красота. Поки що ось така. Буду вдячна за ваші коментарі. Бажаю вам хорошого настрою, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!